Сегодня еще День памятников истории и культуры. Профессиональный праздник украинских архитекторов и ценителей архитектурных шедевров. И вот этот день празднуется и у нас в Хмельницком тоже. И сегодня у нас в гостях... Так, друзья, сегодня у нас в гостях, так мовити, вот уже, знаешь, такая барабанная дробь, заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Добрий вам вечір. Добрий вечір, що завітали до нас зі святом. Дякую навзаєм. І хочу ще уточнити, що це в Україні День пам'яток історії та культури, а у світі сьогодні День пам'яток і визначних місць. Ну, загалом, що таке пам'ятка? Пам'ятка, саме слово, це від слова пам'ять, це від того, що ми пам'ятаємо про себе, про своїх батьків, про батьків загалом, про свій рід, свою Україну, своє місто. І для того, щоб ми трошки звернулися до пам'яті про наше місто Хмельницьке, я з собою приніс таку одну невеличку таку родинну, ні, ну невеличка вона тільки на перший погляд. Це ви так кажете, невеличка. Так, родинну реліквію, яку хочу помогти. Давайте краще ми попросимо знову ж таки нашого оператора. Прошу оператора допомогти, щоб ми розгорнули зараз перед нашими камерами. Розгорнули панораму міста Хмельницького, яким місто було у 1965 році. Я б, знаєте, так від цукрового заводу із цієї сторони аж до нашого пляжу із цієї, із всіх будинків, із всіх будівель, які ми можемо тут впізнати, це, напевно, що ось тут, якщо можна, оператора попрошу показати, будинок рад. Будинок рад. І чому ми показуємо ось цей знімок, цю нашу, цю фотографію? Свого часу її зробив мій батько разом зі своїм братом, а нині краєзнавцем, відомим у Хмельницькому Леонідом Западенком. Ця фотографія, вона нам нагадує, що колись наше місто починалося із, можна сказати, ось от такого відрізочку невеличкого, от звідси до звідси. Потім розвивалося. Загалом наш Проскурів, який вважають часом не дуже відомим, не дуже визначним, насправді є досить визначним містом. Слухайте, чому? Це прямо Хмельницький Google Maps такий. Так, Google Maps тільки 1965 року. Так от, що цікавого у нашому місті? В тому, що, от пам'ятаєте, 1863 рік, історія, да, пам'ятаєте, з історії від скасування кріпосного права і 1913 рік, трисотліття династії Романових, це півсотні років. Якщо в Подільській губернії міста зростали в 2-3 рази за чисельністю свого населення, то, наприклад, Вінниця за той час вирісла у 5 разів, а Проскурів у 6 разів збільшив населення. Що це означало? Так, можете скручувати? Так, будь ласка. Що це означало? Означає, що у Подільській губернії Проскурів є чемпіоном з урбанізації, тобто з такої от вибухової хвилі, будь ласка, хвилі міського зростання. Але я би хотів поділитися ще однією своєю такою... Ще більше трохи мапу, так, на заробочні? Так, навіть не мапою, а тим, що життя, мені пощасливилось у житті поєднати своє, так би мовити, життя у Хмельницькому із роботою у Меджибужі. Що таке є Меджибіж? Ну, здається, зараз невеличке селище міського типу. За населенням Меджибіж, щоб порівняти, Хмельницький – це 200 Меджибужів, але насправді Меджибіж – це є найдавніший міський населений пункт на всьому Поділлі. Перше письмово згадується у 1146 році. До речі, пам'ятаєте, таке місто є в Росії, як воно називається? Москва, знаєте таке? Москва, так. Москва, перша письмова згадка про Москву 1147 рік. 1146 рік – це перша письмова згадка про Меджибіж. Тобто цього року він відзначає 870 років. Слухайте, в Хмельницькому 875. 585. Меджибіж 870.
На цьому ж разів 575. 585. Угу. Але давайте повернемося до подій квітня. Окрім того, що ми відзначаємо сьогодні день пам'яток і визначних місць, в тому числі таких визначних місць, як Меджибіж. Будь ласка, тут закладочка можна розкрити. Тут Хмельницький, далі Меджибіж. Чим є цікавий Меджибіж? Що Меджибіж пропонує пропонує невдовзі? 22 квітня, тобто буквально у п'ятницю на цьому тижні, Меджибіж відкриває туристичний сезон. Тому що пам'ятки досліджують науковці, пам'ятки вивчають, ми вивчаємо і шукаємо давно забуті події нашої давнини. Але головне, що цими подіями ми хочемо поділитися із нашими земляками і з тими, хто приїжджає до нас. І тому 22 квітня цієї п'ятниці Меджибіж відкриває туристичний сезон. У нас буде свято відкриття туристичного сезону. Слухайте, всі в Меджибіж прям їдемо, це точно. Так, да. І Меджибіж запрошує. Що запрошує? Що пропонує Меджибіж 22 квітня? Для туристичних фірм і організацій ми зберемо такий круглий стіл і за круглим столом поговоримо, як, що нам треба зробити для того, щоб Меджибіж, це маленьке містечко, яке є одною 200-ю, можна сказати, частиною Хмельницького, щоб це маленьке містечко достойно прийняло весь цей туристичний потік. До речі, ви здогадуєтеся, наприклад, скільки туристів побувало у Меджибужі минулого 2015 року? Так, а ну давайте ваше припущення. Так, ну 100 тисяч. Ну, 100 тисяч – це наша мета, 28 тисяч. Ти сразу цілі сказав. Тоже круто. Мету. Це при населенні Меджибужа 1300 тисяч. 1300 мешканців, перепрошую. 1300 мешканців, 28 тисяч у нас побувало. Цього року ми розраховуємо на... І це ж прям не дуже офіційні дані, правильно? Це абсолютно офіційні дані. Це абсолютно офіційні дані, але це тільки відвідувачі Державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Це не рахуючи хасидів, які приїжджають на паломництво, це не рахуючи тих туристів, які приїжджають без туристичних фірм. Наприклад, я теж був в Меджибіж, і я щось не думаю, що я десь в вашому там списку є. Ми самі зайшли, самі пішли. Якщо ви були у фортеці, вас порахували. Поряд були. Але мова про те, що ми пропонуємо у цьому році. З вашого дозволу, така невеличка листівочка, яку ми зараз роздаємо, поширюємо. Фестивальна наша афіша 2016 року. Найперше, відкриваємо туристичний сезон. І це відкриття 22 квітня, в цієї п'ятниці, це вже буде невеличким таким фестивалем. Перше, ми відкриваємо чудову виставку іконопису, незвичайного іконопису, а іконопис на склі в народній такій манері, яка була традиційна для Галичини, для Буковини, для Молдавії, для Польщі. Тетяна Цимбарецька, наша хмельницька художниця, пише у цій манері образи ікони, і ця виставка, яка називається «Вікна, що змінюють відродження, погляд крізь скло», це виставка, присвячена великому. Ви ж пам'ятаєте, що 1 травня у нас Пасха, у нас Великдень за східним обрядом. Угу. І ця чудова виставка буде презентована. Крім того, презентуємо цього дня незвичайну театралізовану імпрезу «Історії кохання Меджибіжської фортеці». У нас у Хмельницькому, у кооперативному торговельно-економічному інституті є студія «Літературне Поділля». І вони вже кілька сезонів робили такі цікаві імпрези про історії кохання у маєтках Поділля, Волині. До речі, Хмельницька область, у нас двох частин – Подільської і Волинської. Ці історії, які не вигадані, тільки трошки-трошки, можливо, домислені, романтизовані, але всі на
на історичних фактах, на історичних подіях. Ця імпреза цього сезону – це все будуть історії кохання Меджибожа і Меджибіської фортеці. Слухайте, прям урок історії, дійсно. Не просто урок, це не просто урок, це цікава вистава, яка буде. Далі, кілька слів про те, так. Ми внимательні ученики, все, Денис. Так, далі, це квітень, що пропонуємо у травні? З 30 квітня на 1 травня Великодня служба у нашій замковій церкві Святого Миколая. До речі, 30 кілометрів всього-навсього від Хмельницького до Меджибожа. Запрошуємо так приїхати, посвятити паски і з'їсти крашенку ранком у фортеці. Але крашенку ви будете їсти не самі, не тільки з місцевими мешканцями, ви будете їсти з байкерами. Ой, круто, взагалі. Чому? Чому би ні? Чому? Тому що буквально 1 числа, 1 травня у святковий день починається байкерський триденний зліт. Меджибіж Байкер Фест 2016. І байкери заїдуть вже у суботу для того, щоб потримати свічечки, освятити паски і крашанки у нашій церкві. А хто забуде кошик, то є байкерський шолом, можна так, крашанки. Так. До речі, ідея, до речі, дуже класна. Травневі події цим не вичерпуються. 14 травня у нас буде ніч музеїв у Меджибіжській фортеці. Ви знаєте, є така європейська акція «Ніч музеїв», яка проводиться щороку, коли музеї показують те, що є недоступним у звичайний час. Минулий рік, можливо, хтось із вас був у Меджибіжській фортеці? На жаль. Я була літом. І спускалися вниз до наших підземель? Ні, я була на боях середньовікових. Пізніше. А у травні ніч музеїв ми вперше минулого року показали підземну частину Меджибіжської фортеці. Цього року ми знову покажемо підземну частину, але ми покажемо більше. Ми покажемо інші приміщення підземні того литовського замку 14 століття, які ми звільнили, які обслідували, дослідили впродовж минулого археологічного сезону. І буде дуже багато цікавих інших речей, які ми зробили, які ми відкрили для загалу за цей рік. Давайте я вас переб'ю, вибачаюсь, звісно, але я хочу трошки поговорити про одну історичну пам'ятку нашого міста. Всі, якщо не помиляюсь, ви також там долучили своє, так мовити, я до цього діла. Будинок, який наші комунальні служби руйнували, потім і заборонили тут на Подільській вулиці. Пам'ятаєте його? Так, Подільська 81, так. Я це пам'ятаю. Просто є фотографії, так. Як він виглядав після того, як зараз вам також вам видно, так? Так. Як його почали реконструювати, і потім, якщо всім хмельничанам невідомо, то його почали вже відновлювати після того, як наша міська влада сказала, що стоп, ей, це ж пам'ятка архітектури. І почали робити його. І ось як дуже гарно зробили. Так. Це дизайнери від Бога, як пишуть вже в різних соцмережах, але вашу професійну точку зору на рахунок цієї пам'ятки архітектури. І як так склалося, що наші комунальники саме в такому форматі відбудували, зробили реконструкцію. Я вам скажу, що все це було б смішно, коли б не було так грустно, як каже поет. Але дійсно, коли ми дивимося на фотографії, до речі, це я фотографував ще влітку 2014 року і звертався до багатьох інстанцій, що щось робіть з верхнім рядом кладки, тому що впаде цеглина, знесете і скажете, що так і треба, що це в цілях безпеки. Так воно і сталося. Я не пророк, але сталося дещо таким чином. Потім те, що ми бачимо зараз, якщо можна повернути стару кладочку, стару, навіть оцю. Коли ми порівнюємо з сьогоднішнім цим кругом, це яйцеподібна ця реклама МТС-у, яка є в центрі, то дійсно, як сказав один мій колега, мабуть, що ще наші прадіди зовсім недавно володіли секретами інопланетних технологій. А інопланетні технології – це технологія круглого круга, квадратного квадрату,
І тому, що і порахувати, що, наприклад, автентичний вигляд, от там от три ряди кладки цегляної так. і два ряди, рахувати до двох і до трьох, але, ну, що я можу сказати? Якщо не жартувати, а сказати так, як воно є, то тут ми маємо цілий ряд порушень пам'ятко-охоронного законодавства. Не треба далеко ходити, просто треба читати закон і слухати те, що кажуть фахівці і що кажуть вищестоящі організації, які тим опікуються. А взагалі от в Хмельницькому часто порушують законодавство на рахунок ось цих от пам'яток архітектури? Якщо не помиляюся, ви, дівчата, казали, що в п'ятницю у нас приблизно 1100 пам'яток архітектури в Хмельницькому. Десь приблизно так. Ну, це перебільшили разів у 10. От. А за що ми? Ми теж як-то на перспективу говоримо. От мені підказує зараз голос. 1112 пам'яток архітектури в місті Хмельницькому. Так, голос? Ілі області. Чи області. Голос. Певно, що це мова йде про область. Ну, поки голос мовчить, здається, в місті саме. Певно, що мова йде про область. Хмельницькому, так, Хмельницькому. У нас у місті набагато менше. Могло би, у нас десь близько 130, десь так їх є. Я буду зараз перевіряти. Могли би мати і більше, але знову ж таки, наша хмельницька особливість така, що імеєм не хранім, потерявши плачем, як кажуть. Ну, я вам скажу, що загалом цей пострадянський спадок, він характерний не тільки для Хмельницького, загалом для міст, сіл і так далі. Я повернуся до долі Меджибіської фортеці, коли ви приїжджаєте до неї, ви бачите, що наскільки поруйнований отой палац Синявських Чарторийських, який є її окрасою. Діти, які приїжджають на екскурсії, запитують, ой, це що, війна була? Це, як у нас на Хмельниччині кажуть, це бомбіжка? Ні, це пушки. Якийсь хлопчик маленький, другокласник, каже, я знаю, це катапульти стріляли. Ні, насправді не гармати, не бомби, не катапульти. Найбільш руйнівна зброя, перед якою не встояла Меджибіська фортеця, це умілі руці наших добрих радянських господарників. І, можливо, трошечки руку доклали ще теперішня, можливо, влада в плані того, що вони не можуть або не хочуть виділяти кошти на реконструкцію. Ситуація тут трохи інша. Саме нинішня влада, ще за радянських часів трохи реставрували те, що у 1950-60-х роках розтягнули на будівництво доріг, курників і так далі. Бачите, дефіцит був каміння, не вистачало каміння на Поділлі, розбирали костели, розбирали Меджибіську фортецю, розбирали інші речі. Таке от елітарне використання, це загалом характерне для пам'яток. Знаєте, я згадую фільм «Зелений фургон», пам'ятаєте такий? Як міліціонер Грищенко писав такі от записки. «Просю видать мені во временное пользование із камери вещественных доказательств 10 літрів самогона». Його запитують, ви Грищенко, що значить во временное пользование? Він каже, временно, був і нету, все временно. То десь таким, це сарказм сарказмом, але дійсно ось таке ставлення до нашої спадщини, до пам'яток у нас є і досі. Так, пам'ятки треба не просто зберігати, їх треба використовувати. Але використовувати так, щоб їх вистачило і наступним поколінням. Ось, напевно, на цій оптимістичній і такій настановчій ноті нам потрібно вже повчання. Нам потрібно вже, закінчувати наш ефір. Дякую вам. Старт сезону туристичного Меджибіжжя вже 22 квітня. Приглашаємо всіх туди, запрошуємо. І, до речі, невдовзі ми надіємось, будете мати змогу побачити, як працюють оті кошти, яка вже не радянська, а нинішня влада, наша обласна влада, навіть не державна, обласна, а виділяє на те, щоб відновити цей палац. Є проекти виготовлені, вже виготовлена документація, і цього року вже повинні початися роботи.